Ми знаходимося у селі Плиски. Це дорога районного значення. Вона веде до сіл Москалівка, Білозірка, а потім до районного центру Доланівців. У цьому місті вода розмила половину дороги. Житель села Плиска Михайло Вітрук розповідає, живе тут 38 років. За його словами, за цей час негода такої шкоди завдала вперше. Яка яма, отут ще можна в неї заскочити, але отут же вона вже по пояс виходить. Тут далі люди поставили якісь віхи такі, гілки, щоб просто-напросто привернути увагу водіїв. І тут, от, бачите, от вже в мене по груди є яма. От то, щоб уявити, як воно, в яких масштабів воно є. Ну, от таких розмірів, не знаю, 5-7 метрів на ширини, завдовжки, певно, тут складно зрозуміти, скільки завдовжки, метрів 20, напевно. Це місцевий житель Віталій Хаблюк засипає яму піском. Мене попросила голова сільської ради трошки засипати ями, щоб було як проїхати хоча б. Ну так потрошки розмивало, а то 3 дні назад вночі то вже остаточно. Машини не могли як проїхати. У бюджеті Москалівської сільської ради, до якої входить село Плиска, на ремонт дороги, яка сполучає Плиска і Москалівку, коштів немає. Цього року близько 80 тисяч гривень мають виділити лише на ямковий ремонт сільських доріг, каже землеупорядниця Москалівської сільради Алла Безкоровайна. Ми виїжджали спільно з Ланвецькою районною державною адміністрацією, головою адміністрації, голова сільської ради, я була присутня. Оглянули дану дорогу, було прийнято рішення спільними зусиллями провести ремонт даних доріг. У нас є агрофірма, яка орендує земельні паї жителів села Плиска і села Москалівка, яка домовилася, що допоможе транспортом завести і поремонтувати дану дорогу. Голова Лановецької райдержадміністрації Василь Бадищук розповідає, вода пошкодила майже 500 метрів дороги. На відновлення цієї ділянки потрібно близько тижня. Він розповів, чому досі не розпочали робіт. В сусідньому селі знаходиться кар'єр піщаний. Там є багато будівельного такого відходу, каменю. Коли вскривають нові поклади піску, є велика частина каміння, яке, грубо кажучи, не використовується. Ми це питання узгодили, дорога буде поремонтована, на даний час нам не дає можливості негода, тому що кожного дня кар'єр заливає водою і нема можливості екскаватора і відповідно вантажівки заїхати в кар'єр. Сьогодні другий день погоди, завтра, післязавтра ми будемо цим питанням займатися і відремонтуємо дороги для того, щоб могли громадяни нашого району проїхати цією дорогою. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.